Ситуація в регіонах станом на 20 березня. Київщина ніч пройшла відносно спокійна, попри постійні повітряні тривоги. Ворог відмовився від активних дій та активно окопується. Зводить фортифікаційні спорудження, намагається налагодити логістику. Боїто обстрілів Макарові, Бучі, Гостомелі, Ворзелі. Загарбник веде хаотичний обстріл соціальної інфраструктури та житлових масивів. Переміщення ворога зафіксовано в Вижгородському та Броварському районах. Чернігівщина. 19 березня в Чернігові обстріляно багатоповерхівки, православі райони. Вночі повітряні тривоги в Чернігові та в області. У місті немає світла опалення, проблеми зі зв'язком, більша частина без газу. Сумщина. Артобстріли перед передмістя Сум тривають вже тиждень. Не обійшлася без цього і ця ніч. Також вночі була повітряна тривога. Житомирщина стандартні нічні тривоги, ракетний удар по одному з сіл Коростенського району, зруйновано промислову будівлю. Жертв немає. Харківська область. Вночі у Харкові було кілька атак. Є загоряння житлових будинків. Працюють рятувальники. Увечері, внаслідок останнього обстрілу, в районі ХТЗ загинули двоє цивільних, зокрема, і дев'ятирічна дитина. Ударів з неба по Харкову суттєво поменшило. На сьогодні фіксують розвідувальні літальні апарати. ЗСУ по деяким напрямкам перейшли до контратаки. На дальних підходах до Харкова розбивають ворожі колони. 19 березня в Дергачівському районі мобільний підрозділ Нацгвардії знищив велику кількість живої сили та техніки окупантів. Росіяни намагаються прорвати в напрямку на Ізюм, але Збройні сили України ведуть бої. Луганщина вночі були обстріли Лисичанська та Рубіжного. За добу у северодонецьку Донецьку та Рубіжному пошкоджено та зруйновано близько 30 об'єктів. Донеччина ніч неспокійна, обстріли по всій лінії. Авдіївка, Мар'їнка, Торецьк, Марінка спроби прориву. Місто сильно пошкоджене вогнем. Важка ситуація в Маріуполі. У місті голод, ідуть вуличні бої. Люди намагаються самотужки виїхати з міста в окупованих селищах поблизу Маріуполя. Мангуш, Мелекіне зібралося багато біженців. По решті території області ситуація напружена, але здебільшого контрольована, крім Волновахи. Миколаївщина, були обстріли міста градів. повітряна тривога, продовжуються бої в області, проходить евакуація сіл, які відстояли, та доставлення гуманітарки. У частині населених пунктів відсутнє тепло та світло. Херсонщина ніч неспокійна. По області було чути звуки вибухів, обстрілів. Ця інформація уточнюється. Загалом ситуація на Херсонщині з кожним днем наближається до критичної. У більшості віддалених районів та тих громадах, де перебувають окупанти, майже гуманітарна катастрофа. Щодня збільшується кількість місць, де росіяни роздають свою гум допомогу. Все це робиться під фільмування відеокамер ворожих ЗМІ. Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Рівненська, Волинська, Закарпатська, Одеська, Полтавська, Львівська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька області ніч пройшла загалом спокійно. Періодичні повітряні тривоги. Слава Україні.